Про юридичні проблеми, з якими стикаються бійці по поверненні додому, говорять давно і багато. Як і хто допоможе їх вирішити? Про це говорили на спільному брифінгу представники військкомату, громадських організацій та державних служб. Найперша проблема, яку ніяк не вдається вирішити – оформлення статусу учасника бойових дій. Мы сталкиваемся с следующей проблемой. В воинской части не успели ему дать или не захотели, там различные причины есть, статус участника боевых действий, корочку. Отправили его к нам, он приходит к нам, становится на учет. Перечня, согласно руководящих документов, там есть целый перечень документов, которые, ну, согласно которых даются там приказы и так далее, и так далее. У него на руках нету. В связи с тем, что на нас возложило Министерство обороны, и это правильно, это давно надо было сделать, и с этим мы, как нам не тяжело, мы справляемся. Мы пишем запросы от имени областного комиссара в часть, в которой служил военнослужащий там. Тож доводиться чекати по кілька тижнів. Болюча тема і розслідування обставин загибелі бійців. Балістика, там, судмедекспертиза должны проводить местные органы. Получается, МВД, МВД Луганской, Донецкой области. В связи с тем, что там как бы не все хорошо, и загружены они, потому что смертей там очень много, все проводится, ну, не всегда так, как бы хотелось бы, прежде всего, родственникам, и вторично мне, как представителю областного военкомата, потому что мы в дальнейшем по результатам расследования, мы оформляем документы. Проблемою є притягнення бійців до матеріальної відповідальності за втрачені в зоні АТО речі, видані військовими частинами. Недобросовісні командири змушують бійців відшкодовувати те, за що останні відповідальність не несуть. Є і зворотна ситуація – халатність деяких бійців. Ця проблема не є систематичною, але випадки трапляються. Ці та інші проблеми обласному військовому комісаріату допомагають вирішувати громадські організації та державні служби. Наприклад, організація «МАРТ» підписала договір про безоплатну правову допомогу бійцям. Крім того, її можна отримати тепер і в дистанційному режимі. Дуже затребуваною стала телефонна гаряча лінія, яка працює постійно, і за телефонним номером якої постійно відповідають кваліфіковані юристи. На будь-які питання можна отримати відповідь. Якщо стає питання в отриманні більш детальної консультації, ми працюємо за допомогою емейла, отримання скан-копії документів, і потім вже даємо консультації відповідно в онлайн-режимі. МАРТ видала посібники, в яких детально розписані права учасників АТО та їх сімей, а також контактні дані організації, що можуть допомогти у вирішенні цих питань. Посібники видаються тепер разом із посвідченнями УБД. Останнє, чим допомагає громадське об'єднання МАРТ, вони в Чернігівській області зараз активно формуються в районах ветеранські організації учасників АТО. Для того, щоб сформувати ветеранську організацію, потрібно все одно якісь там юридичні моменти, статути і так далі, так далі. Ребята взялись, ребята допомагають. За указом президента України створено обласні центри допомоги учасникам АТО при облдержадміністраціях. Центри займаються, зокрема, проблемою земельних ділянок для атовців. Що стосується земельних ділянок, то це також пішов процес, а зараз більш спокійно вже наші демобілізовані можуть отримати земельні ділянки по всій області. Тому що раніше казали, що земельні ділянки, що, верніше, в певних районах землі не було. Чомусь, коли ми почали об'їжджати всі райони і запитувати, чому ж у вас немає землі, земля знаходилася. І ще. Статус учасника бойових дій тепер уже можна отримати за один тиждень. А до комісії по наданню цього статусу тепер входять і два представника громадськості – волонтер і безпосередньо учасник бойових дій.